Брати і сестри, я хочу разом з всіма вами сказати в цей вечір слава Богу за добрий час, який Бог нам подарив сьогодні в домі молитви, в такий мирний, спокійний, тихий час. Ми можемо бути сьогодні ось тут, зібратися, хоча служіння є особливе, похоронне, прощальне служіння. Я дякую всім вам, хто прийшов сьогодні разом з нами, з нашою родиною, розділити цю печаль. Також тим, хто підсоєднився до нас через мережу інтернету і також дивиться, співчуває, благословляє, молиться за родину, яка сьогодні розлучається своєю близькою, мамою, жінкою, тьотею, сестрою. І хай вас Бог всіх благословить. Я хочу в свою чергу, як племінник, виразити співчуття для брата Толіка, дядька мого. Я знаю, що ніхто не думав, що так скоро, або що раніше за нього, і він ніколи не думав, що раніше за нього його жінка, наша тьотя Люба, відійде в вічність. Ну так сталося, то не в наших планах, так Бог розпорядився, так Бог зробив, і приходиться прощатися з нею. Я знаю, йому нелегко буде, я вже чув, коли він був в госпіталі, прощався, дивився останні погляди, останні моменти, ще бачив живу свою дружину, останні слова, що говорив до неї, яка понімала його. Також для всієї сім'ї рідків, то самі близькі були для мене, рідні мої, двоюрідні, якими я найбільше, мабуть, часу проводив. Для Віри, для Толіка, для Люди, для Валєри, для Али, для їхніх сімей. Виражаю свої самі гарячі, глибокі співчуття від себе, від нашої сім'ї Манчиків. Тьотя Люба була дуже доброю тьотею для мене. Я хочу вам сказати, що їхній дом на вулиці Шорса, то був другим моїм домом, другою моєю хатою, де я дуже багато часу проводив. І тільки рано встаю, просинаюся і зразу старався піти на другу вулицю. Нас розділяла тільки один дом, чи біднюків, вулиця і їхній будинок. І вже за бідняками наша хата була, наше, там, де ми жили. І кожного ранку ми зустрічалися, кожного ранку були там, і нам було добре. Я пам'ятаю, не раз Люба мене приглашала: «Відька, йди сядь, поїж столиком, іди, в мене є те, в мене щось є добре, або бось зайду колись до їхньої хати». Завжди приглашала, пригощала, поважала мене, завжди казала: «Вітику, я тебе люблю, заходь до мене, будь як вдома в моїй хаті». І то є радість для мене. Я відчував завжди, що то є моя рідня дома, близька дома, близькі люди там живуть, і я любив там бувати. Тим більше, що так сталося, що ми з Толіком, з сином, родилися майже декілька днів всього різниці. І мені казали, що тьотя Люба була для мене як другою мамою. Тоді, коли нас доглядали, коли ми були ще зовсім маленькі, вона кормила і свого сина Толіка, і мене так само. Так само, мабуть, і моя мама, і бабушка, яка нас доглядала в той час, коли батьки наші не мали такої можливості. І я скажу, що ми дуже добре і дружно жили, наша родина Манчиків, тьотя Люба, Редько, Манчик, дівоча фамілія, тьотя Надя Бушко, Манчик, фамілія дівоча, яка тут сидить рядом, наша сім'я. Ми жили так один до одного близько і завжди разом збиралися, чи то якісь свята, чи щось стається в родині, чи в сім'ї, завжди були разом. Особливо запам'яталося, коли приїжджала до нас бабушка наша Оля з села, коли вона вже жила в селі, збиралася вся оця родина, і внуки, і старші батьки наші, дядьки наші, і довго-довго засиджувалися, чи то в нашій хаті, чи то в Рідків, чи то в Бушків, про щось говорили, про щось згадували, про те життя, яке вони прожили в своєму житті, яка доля їх зустріла. А доля була нелегкою, доля була дуже і дуже тяжкою. Якщо ви читали некролог, коли вам давали там при вході, ви там трошки могли дізнатися, але то ще не все. То ще не все про те, що вони розказували. Наш тато розказував, тьотя Люба розказувала, тьотя Надя дуже багато розказувала, вона була сама старша в їхній сім'ї. Одне я знаю, що вони осталися сиротами дуже в дитячому віці, коли батька їхнього, нашого дєдушку, бандерівці прийшли і застрілили. І тьотя Любі було всього-навсього тоді 7 років. Зовсім маленькою ще була. І залишилися 5 дітей, і треба було якось виживати в ті тяжкі воєнні роки. Прийшов такий час, я пам'ятаю, що вони говорили, якби настав такий час, щоб нам в житті хоч наїстися хліба, не говорячи вже про щось друге, а чи буде ще в нашому житті такий час, щоб нам хліба наїстися вдоволь, щоб ми сказали, що все, вже ми наїлися хліба, не мали його, так жили, що не мали. І такий час настав, Бог бачив їх, Бог бачив сиріт, і Бог дав таку можливість, що вони переїхали до Дніпропетровська, там був добрий час, добрі города,
і вони там змогли пожити непогано, і наїлися хліба, і пожили непогано. Потім вернулися до Нововолинська. Я пам'ятаю, десь, мабуть, мені було років 7, ми бігали там по вулиці, може навіть трохи менше, ще не було 7, ми мали йти в перший клас, я, так само Толік, ми мали йти, я пам'ятаю, як нас водили на комісію, треба було проходити в больницю, як ми те проходили, оці перші такі самі-самі ранні фотографії, які залишились в моїй пам'яті, десь мені коли було 7 років, як ми бігали там біля їхньої хати, там завжди була побудована, дядько Толік Редько побудував таку скамеєчку біля їхньої хати напроти, і ми там завжди збиралися. То було місце, де збиралася молодь, збиралися підростки, і старші люди деколи. Збиралися і десь до півночі довго-довго сиділи, співали християнські пісні, про щось говорили. То був зовсім не той час, який сьогодні переживають наші діти, де було, які не мають того єднання. Я часто жалію і думаю, якби нашим дітям повернутися в той час, коли було наше дитинство, не так, як сьогодні вони щось захотів спитати або знати, бігом достає телефон, селфон, написав, послав комусь там, хоча той, хто, кому він хоче спитати, він може знаходитись зовсім в другій кімнаті, зовсім близько. Ми старалися прийти один до одного, особливо ввечері, зібратися разом молоддю, побачити один одного, поспівати разом, поговорити щось, про щось розказати один одному, помолитися навіть разом. Скільки разів ми проводили молитви в їхньому домі, то був дом молитви, можна сказати, другий маленький дом молитви, підпільний дом молитви. Скільки Бог Духом Святим похрестив в їхньому домі, тому що він був відкритий завжди для того, щоб там звершалися молитовні служіння. Там проходили музикальні служіння, тренування, і дуже-дуже багато. Вони були щедрі на те, щоб віддавати свій дом для того, щоб віруючі люди приходили і там молилися. Пам'ятаю не раз, згадуючи тут Любу, тяжкий час був, тому що дядько Толік заболів, і не раз було в його житті таке, що він болів, і тут Любі приходилось на свої плечі брати відповідальність за сім'ю, за дітей, і якось виживати, і помагати піднімати сім'ю при Божому благословінні. І щось в моїй пам'яті, коли от я знав, що вона померла, і згадав такі моменти, коли ми бігали там по вулиці ще зовсім малими, я дивлюсь, тут Люба повертається з буряків. Залишала сім'ю, тому що треба було десь гроші заробляти, треба було колись кудись йти. І вона раненько-раненько їхала на буряки, брала ланку десь буряків, не знаю, де вони працювали, а потім десь під вечір вже поверталися. Вона, ще деякі жінки з сапками, ледь йдуть по вулиці, по нашій, по Шорса, йдуть додому, повертаються з тяжкої-тяжкої праці. А вдома ще чекала сім'я, а вдома ще чекало хазяйство, те, яке вони мали. І так тяжко-тяжко проходило її життя на землі. Пройшло це життя, зараз вона заспокоїлась. Я міг би багато-багато розказувати таких моментів життя, тому що, як я сказав, моє життя проходило майже наполовину в їхньому домі і в нашому домі. Та я не знаю, скільки днів було в моєму житті таких, що я не був біля їхньої хати або в їхній хаті, тому що рядом жили бушки по сусідству з ними, і теж то моя тьотя була, і я завжди там, або вони в нас. І так ми разом проходили своє життя. Я хотів би для дяді Толіка побажати благословіння і втіхи від Бога. Наш Бог один є, Бог утіхи, так Слово Боже каже. І я хочу сказати, дядь Толік, ви бачили, ви один з тих, які удостоїлися побачити славу Божу, яку Бог вам показав, яка чекає віруючих людей, в яку ми маємо всі перейти, християни. І ви її побачили. Я пам'ятаю, коли ви повернулися і до нас, до нашого дому теж прийшли і сказали, що дядь Толік бачив видіння, дядь Толік був в іступленні, і він дуже щось інтересне бачив. Я пам'ятаю, наш тато, я зразу побіг за ним, пішов з ним. Дядь Толік лежав на ліжку, ще він не міг тоді повернутися, встати, якраз після того вечора, коли це все сталося. Я слухав, як він розказував, те, що вже він міг говорити. Йому показав Бог ту славу. І я вірю, що тьотя Люба наша, вона сьогодні в тій славі, вона чула від чоловіка свого про те, що Бог приготовив для тих, які люблять Його, які слідують за Богом, які служать Богові в житті своєму, які посвятили для Бога своє життя. Вона сьогодні в тій славі прекрасна, вона наслідує ту землю. Вона зустрілася з татом своїм, з мамою своєю, які набагато раніше залишили її. Я знаю, що прийде той час, якщо Бог продовжить дні життя на землі, не знаю скільки, прийде той час, що вони, ті, які перші за нас відійшли, перейшли це земне життя і наслідували вічне життя, вони будуть нас зустрічати там в прекрасному небі. А зараз вони радуються. Вже не,
Не дошкуляє їм хвороба, яка була в тіть Любі на протязі, мабуть, 3 років, а може й більше. Вона навіть не могла бути в служінні. І не раз тяжко було, і боліло. Хоча були моменти, що коли я заходив, каже, ну, Вітька, мені нічого не болить. Ну, я, мені нормально все. Але не було того здоров'я, щоб вона могла прийти і знаходитись разом з нами в служінні. Закінчилися її дні життя на землі. Вона перейшла в небо до Бога, якому вона служила, якому віддала своє життя. Я хочу звернутися до Слова Божого і сказати дещо для всіх нас, які сьогодні прийшли разом з нами розділити оцю печаль. І думаю, що ми повинні звертатися до Слова Божого. Як би ми не говорили, скільки ми багато не говорили, про що б ми не говорили, скільки б ми не хвалили сьогодні тих, які залишають нас, їм від того легше не стане. Бог знає все, Бог бачить все, Бог розуміє все, але ми остаємося жити на землі. І як важливо, щоб ми ось таких моментів, які ми маємо на землі, особливо похоронні моменти, похоронні служіння, щоб ми для себе брали уроки в своєму житті. Один чоловік сказав, запитав таке питання, задав питання таке, коли саме краще думати про смерть? Ну, дітям в дитячому возрасті, звісно, що ні. Діти народилися тільки на світ, вони не хочуть думати про смерть. Вони байдужі до смерті, та хіба їм думати про смерть? Вони задоволені життям, батьки про них піклуються. Ну, коли підростають молоді, юнаки, дівчата, хіба їм думати про смерть? Вони думають, як життя построїти, як вийти заміж, як женитися. В них дуже планів багато, як вивчитися, як роботу гарну знайти. І нема коли думати про смерть. Ну, коли людина жениться або вийде заміж, сімейні люди, теж нема коли думати про смерть. Треба сім'ю піднімати, треба дітей доглядіти, треба ще щось зробити, дітей благословити. І так багато-багато ми зайняті, і нема коли думати про смерть. Ну, мабуть, тоді, коли люди постаріють, підуть на пенсію, тоді треба вже думати про смерть, і тоді люди думають про смерть. Я пам'ятаю, повернулися місіонери з нашого штату, повернулися з Росії і розказали такий приклад, коли вони заїхали в один з будинків, там, де живуть старі люди, вже доживають люди, подібні, як в нас тут є люди для старших людей, будинки для старших людей. І вони там попали в такий будинок. І там був будинок був переповнений, тому що місця не було. Діти повідказувалися від своїх батьків, і цей будинок був переповнений людьми. Вони ходили по кімнатах, але там настільки було багато людей, що люди навіть спали, знаходились на коридорах, аби тільки бути в будинку всередині, щоб десь не на дворі. Підійшли до одного чоловіка, який старенький був, і він плакав чогось. Все, що в нього було, то в нього було ліжко маленьке, на якому він спав в коридорі, і тумбочка, в якій знаходилось там деяка його одежа, може, та ще там щось. Почали з ним говорити, чому ви плачете. І він сказав, що мені врачі сказали, що якщо я не зроблю операцію, якщо я не соглашусь на операцію, то я вже далі жити не зможу, мої дні посчитані. І він каже, я так хочу жити, я так хочу жити, я боюся йти на операцію, бо я її не витримаю, і я боюся помирати. Отак люди в такому старому преклонному віці навіть вже нічого не мають, навіть лишилися всього в житті. Осталося одне ліжко і маленька тумбочка, і все рівно хочеться жити. Бог так заложив наше життя, наше єство людське, що нам хочеться жити. Хочеться жити, які б то обставини не були життя, тяжкі чи легші. Багато ми живемо чи бідніше, але жити все-таки хочеться. І все-таки при всьому цьому, дорогі мої, я хочу сказати, особливо сьогодні в наш час, ми повинні думати про день нашого переходу, про день смерті. Він може прийти так несподівано. Сьогоднішній випадок не говорить про те, що ми всі з вами доживемо до 78 років, подібно як тьоть Люба наша прожила. І в 78 років прийде день нашого переходу. Ні, сьогодні вмирають багато молодих людей. І навіть ті, хто народжується, проживуть зовсім недовго, помирають. І ті, хто проживуть 20 років, 30 років, 50 років, вмирають. Найбільше, не так, як колись було, сьогодні дуже і дуже багато молодих залишають цю землю. Тому нам потрібно думати про наше життя, про наше майбутнє і думати про нього дуже і дуже серйозно. Як ми будемо проводити наше життя пізніше? Колись на одному з похоронів тут в Америці подібні були похорони, вінків, мабуть, було набагато більше. І я стояв там ззаді, дивився, і один чоловік каже, але й проважають. Наших батьків так ніхто не проважав колись. Я не знаю, чи тут, каже, рідко побачиш, щоб стільки було багато квітів, стільки багато людей. А другий стояв біля нього і каже,
одне діло проважають, але саме важно, як будуть зустрічати тебе там, як там зустрінуть, ото важно. А тут можна по-любому провести. Ми співаємо пісню, що на холмік рука друзей не положить букет фіалок, то, тих, то на тих, на холміки тих, які віддали своє життя для, за Ісуса Христа. Може, мученічською смертю, десь далеко в Сибірі. Ніхто не знає, де вони померли, ніхто про них не знає, вони, може, забуті, але в Бога вони не забуті, Бог їх зустрів, як переможців, як героїв віри. Нам важливо прожити так життя. Не важно, як нас тут проведуть на землі, але важно, як нас зустріне Бог, як нас зустріне небо. Тому ми повинні на те звернути особливу увагу в нашому житті. Апостол Павло каже, що Бог назначив предопределені времена і приділи нашого обітання на землі. І ми не можемо з тим спорити. Хоча все життя стараємося, десь заболіло, десь закололо, десь щось недобре, десь щось не ладиться. Спішимо десь до доктора, який би може допомогти. Шукаємо лучшого доктора, питаємося, а що можна зробити? А що можна, чи, що можна приймати, щоб якось ну, легше, щоб мені було? Як поступити, що зробити? Ми стараємося про те, але Бог назначив. І ми від того не можемо ні вправо, ні вліво, ні добавити, ні відбавити. Божа воля на те є. Я віру, що Божа воля була відносно сьогодні нашої тьоть Люби. Хотів би звернутися до всіх нас дуже коротеньким словом із Слова Божого, і то є слова Ісуса Христа. За днів Його життя на землі люди багато підходили, особливо коли Христос говорив про загробне життя, про вічне життя, про життя, яке чекає людей, то люди інтересувалися тим життям, бо багато людей не вірили, навіть ті, які вважали себе віруючими людьми, фарисеї, садукеї, вони знали дуже добре закон, вони могли толкувати закон, об'ясняти, але не знали те, що буде після життя земного, коли земне життя закінчиться. Вони підходили до Христа і, якщо ви пам'ятаєте, Євангелія Луки, там дуже багато сказано, в 20 розділі, навіть питалися були люди, які хотіли, ну, якби, іскушати Христа, а як буде на небі, а як буде потім, а там ми будемо женитися чи не будемо. І там приклад приводили, от в одної жінки було багато чоловіків, а хто буде на небі є чоловіком. І багато-багато різних питань задавали Христу. І другі люди підходили, теж питали Христа про те, як воно буде, а коли твій прихід буде, а скажи нам, а відкрий нам, коли то вже ти буде, і чи воно буде. Христос сказав, що буде. Христос сказав, що буде прихід другий, і людям прийдеться стати перед Богом, дати відповідь за своє життя. І ось при всій цій розмові, з якої, яку Христос мав з цими учнями, я звертаю на дуже коротеньке слово, яке записано в Луки, 17 розділу, 31 вірш. Дуже коротенький, мабуть, самий коротший в цій главі. Христос відповів для оцих людей, які його питали, що буде далі. І Христос їм дав таку відповідь. «Вспоминайте жену Лотову». І все на цьому кінчилося. Можна було подумати, Христос, недобра відповідь. Ну що ти сказав тим самим? Ну як його зрозуміти? Ми ж тебе прямо питаємо. Ну об'ясни, якщо ти кажеш, що буде життя, і ти є Христос, ти є хазяїн того життя, то скажи нам, як там буде, як туди попасти, що нам ще зробити, що там буде, які там правила будуть, закони, які там будуть. А Христос звернувся на них, подивився і сказав, «Вспоминайте жінку Лотову, вспоминайте жінку Лотову». Я хочу звернутися з оцими коротенькими словами. Сьогодні до всіх нас стоїть в цьому домі. Вспоминаємо жінку Лотову. Може, не так багато про неї сказано в Біблії, як за других мужів, героїв віри, про яких дуже багато навіть сказано, можна, і ми часто чуємо в наших служіннях, які подвиги вони звершали. Христос не на них звернув увагу, а звернув чомусь увагу на жінку Лотову. І ви пам'ятаєте ту історію, коли вони жили в Содомі і Гоморі, і жінка там жила, і Лот там жив в цьому городі. І вона не просто жила, вона не просто була невіруючою людиною. Біблія каже, що праведний Лот був чоловік її, Біблія так говорить про нього, що він був праведна людина, Бог йому таку дав характеристику. І оця жінка Лотова жила біля цього праведного чоловіка, кожний день жила біля нього. Вона могла з ним розмовляти, зустрічатися, питати його щось, розпитувати, бачити, як він живе, як він ходить. Вона була на дорозі до спасіння. Так стало, що цей город і другі города, які були біля Содому і Гомори, настільки гріх там був, настільки зло було, що Бог рішив істребити ці города. Але Бог бачив Лота праведного в цьому городі, і Бог цього не міг зробити. Написано, що Бог післав своїх ангелів, щоб вони сказали Лотові, щоб він вийшов з цього города, бо Бог хоче істребити ці города. І ось ми, ангели, прийшли, щоб ці города істребити.
Написано в Біблії, що вони прийшли, почали говорити з Лотом, а Лот не хоче цього робити, жінка його не хоче цього робити. Написано, що вони медлили, вони чекали, вони ще на щось розчитували. Пряме слово від ангелів, від Бога прийшли, спасайтеся, бо ці города будуть унічтожені, тут нічого не останеться. Якщо ми там читаємо, ми знаходимо таке слово, що мужі ті, які прийшли від Бога, ангели, прямо взяли за руку Лота і жінку його і вивели їх з цього города. Вивели їх за город і сказали, спасайтеся на гору. Так само разом з Лотом спасалася його жінка, яка вийшла, яку ангели вивели, так само дочки його. Зяті осталися. Я потім вернуся трошки до зятів, згадаю. І написано, що по дорозі на гору, коли вони спасалися, на дорозі спасіння, коли вже, казалось би, можливо, останні кроки осталося зробити, вони вже в безпечному місці на горі. Написано, що жінка Лотова оглянулася, для неї спасіння не настало. Вона оглянулася і осталася соляним стовбом. Чому так сталося? Чому так сталося? Її серце було прив'язане до Содома, до Гомори. Її серце було ще там, хоча вона вийшла з города. Але вона туди дивилася, там зяті осталися. І чомусь вона повернулася туди. Написано в Біблії, що вона йшла за Лотом, взаді. Взаді йшла і оглянулася. Я не думаю, що вона сказала, Лот, я хочу оглянутися, чи дозволиш мені? Тому що я хочу, в мене є таке бажання. Просто Біблія каже, що вона йшла за Лотом взаді. І вона десь несподівано оглянулася. Оглянулася взад, і вона не була спасена. Вона осталася соляним стовбом. Якщо люди невіруючі то роблять сьогодні, не розуміють, що таке спасіння, що таке вічне життя, ну то менше воно дивно якось. Ну люди не вірять в те, просто не прийняли його в своє серце. Але коли ми, християни, коли ми в церкві знаходимося, коли ми живемо серед віруючих людей, коли діти наші, коли батьки живуть з віруючими батьками, а серце їх далеко від Бога, а серце їх не стремиться до спасіння, то є велика біда. Нам треба провірити своє життя, провірити своє серце, до чого воно стремиться, куди воно йде. Да, Лот був багатий, коли він жив в Содомі і Гоморі. Він мав все, він мав багатство, його поважали там. Але це йому не помішало спасатися на гору. І він направив свою дорогу туди, коли було йому сказано. Як важливо, дорогі мої, в цій країні багаті, в яку ми приїхали, стільки багато слов'янського народу переїхало. Не так жили наші батьки, не так жили наші дідусі в країні, з якої ми виїхали. А в тому розкоші, в тому благополуччі, в тому благословенні, яке ми маємо ось тут на американській землі, як важливо не забути про спасіння, те, яке потрібно нам про нього думати, про нього розсуждати і серйозно відноситись до питання нашого спасіння, коли наше життя закінчиться, щоб воно не просто закінчилось так, як деяких людей, які не знають Бога. Якщо ви пам'ятаєте, книга Джона Буньяна, він описує путешествие пілігрима, і ось там є таке слово. Коли вже пілігрим дійшов до самих воріт Царства Божого, то він побачив ось там з однієї сторони вузеньку дорогу, яка вела в ад. Це була дорога, вже кається, людина спаслася, людина вже біля воріт царства. Але ось тут є збоку вузенька дорога, яка направлена в ад. І багато людей пішли по цій дорозі, дійшли до спасіння, багато робили, багато що в житті зробили доброго. І люди дивилися і казали, як гарно він прожив, як багато він зробив в своєму житті доброго, скільки він віддавав себе для доброго. Але в останній момент, як каже, можна сказати, перед дверима царства Божого, повернув, звернув з цієї правдивої дороги і залишив дорогу спасіння. Хай не буде так з нами, хай не буде так з нашими дітьми. Проте ми повинні були думати. Другу думку хочу підкреслити. Написано, коли Лот сказав до своїх зятів, до своїх дочок, що нам треба звідси уходити, тому що цей город буде унічтожений. Тут нічого не останеться. І ви пам'ятаєте, там сказано, зяті звернулися до Лота, і написано, що зяті сказали Лотові, що він шутить. Їм показалося, що їх не те шутить, що то неправда, що то є, що такого ніколи не буде, то просто він шутить, так виражається. Можливо, на нас хтось дивиться сьогодні, християн, які живемо ось тут серед американського народу, і каже, та то просто релігія, те, що вони говорять, та то просто, хіба таке треба, та подивись в другу церкву, та там так не роблять, та там по-другому Богові служать. Але ми знаємо ту віру, яку передали нам наші батьки. Ми знаємо, що то є правдива істинна дорога, дорога до спасіння. І хай ті люди, серед яких ми живемо, ніхто не скаже ніколи, що отой або той. Він просто шуте, він ходить в церкву, але подивись, яке життя. Він просто ходить ради батьків, ради друзів, ради родичів своїх, а він зовсім так не живе.
Питання спасіння – то є дуже важливе питання. І ми повинні нашим життям світити для цього світу, щоб вони бачили в нас всіх людей, які стремляться дійсно до спасіння, які говорять про спасіння, які говорять про вічне життя і до нього стремляться, до того спасіння. Хай Бог нам поможе, дорогі мої, нам і нашим дітям, дойти до того спасіння, не втратити його посередині дороги, не подумати, що то просто так, що віра, як дехто каже, віра – то для стариків. Вони так навчилися, їм так передали. Така культура в них була. Ну так було колись, в бідноті, в нещасті жили в Україні по тих селах поліських. Не так воно є. Бог відкрив своє слово, і на сторінках Біблії записано правила, як ми повинні жити, як ми повинні поступати в житті, щоб нам досягнути вічного життя. Сьогодні появилося вчення, що хто той, хто спасенний, той спасенний назавжди. Якщо Бог тебе спас, якщо Бог дав тобі покаяння, ні за що не переживай, ти будеш в небі. Бог так зробить, що в останній момент, коли вже смерть прийде, загляне до тебе, то Бог заговорить до тебе, Бог дасть тобі хвилину на покаяння. І її хватить. І часто звертають увагу на того розбійника, який на Голгофському хресті висів рядом біля Христа. І в декількох словах звернувся до Христа. Христос сказав, сьогодні будеш зі мною в раю. Подібне, що сьогодні виходить. І деякі молоді особливо кажуть, якщо Бог мене призвав, якщо Бог мене спас, якщо Бог мене вибрав, то я буду спасений. А якщо не вибрав, то що б я не робив би, то того не вийде. Тому я буду жити так, як я бачу, як я вбачаю, і то є велика-велика помилка. Апостол Павло залишив таке слово відносно себе. Я боюся, що проповідуючи другим, будучи апостолем, будучи помазаним Богом, Духом Святим, маючи його в серці, маючи величезну силу від Бога, каже, я боюся, що проповідуючи другим, я сам не остався недостойний. Павло, а хіба може таке бути в твоєму житті? Ну, ладно мені, ну, ладно комусь другому, ну, а тобі, помазанику Божому, вибраному, хіба таке може бути? Але він залишив таку думку. Я боюся за те, я переживаю, я дорожу своїм спасінням, щоб його не втратити, щоб його довершити до кінця, щоб його завершити, те спасіння. Я дорожу ним. Дорогі мої, подібно, як колись до Лота було сказано, всього дві умови. Коли ви будете виходити, сказали ангели, нігде не останавлюйтеся на дорозі і не оглядуйтеся назад. Хіба то так багато було сказано? Хіба то так тяжко було виконати? Ідіть нагору, а коли зайдете, там вже будете бачити, як воно має бути. А по дорозі не останавлюйтеся. Може, хтось з нас встановився. Тому я хочу вас сьогодні побудити або призвати Словом Божим, оцим поступком, оцим служінням, яке ми сьогодні маємо. Начніть бігти за Ісусом Христом. Апостол каже Павел, я біжу, я не так біжу, щоб тільки бити воздух, а я біжу так, щоб отримати нагороду. Отак я біжу. Може, хтось з нас встановився в житті своєму, подібно, як оця жінка Лота. Бог каже, не останавлюйтеся. Якщо ви вийшли на бігову дорожку, слідування за Ісусом Христом, наша ціль – Царство Небесне, наша ціль – вічне життя. Давайте будемо бігти, не будемо оглядуватись на прошле життя, на наші помилки, на наші неудачі. Бог обіцяє для нас благословіння. Бог є той, який дає нам силу. Бог помагає, Бог благословляє. Віддамо йому своє життя, віддамо йому наші сім'ї, наших дітей. І будемо молитися один за одного і благословляти один одного. Особливі служіння нам дав Господь на американській землі. Я дорожу такими служіннями, особливо траурними служіннями, тому що з них можна щось взяти особливе для себе. То як будь-то якась установка в житті нашому, як будь-то якийсь новий поштовх для нас. І в серці хоч може живеш в житті, працюєш кожен день на роботі, зайнятий. А от приходиш на таке служіння, і є час продумати. А пройде час, і може вже недовго, і мені прийдеться зайняти подібне місце, яке сьогодні зайняла наша сестра, наша бабушка, наша тьотя. Як я тоді буду? Що про мене скажуть? Який кінець буде мій? А що мене буде чекати за цим моментом переходу мого життя? Хай Бог нам поможе, дорогі мої, особливо в цих служіннях. І сьогодні на протязі цього служіння, коли буде співатися пісні, коли буде говоритися слово, давайте візьмемо для себе якісь уроки в нашому житті, щоб нам іти за Господом, щоб нам ще ревніше служити. Ми не знаємо, скільки Бог назначив нам життя на землі. Я не знаю, коли мій кінець буде. Може, через рік, може, через 5, може, через 10, а може, ще довго. Сьогодні відвідали брата Вовка Йосипа, каже, мені вже 93, і ще непогано виглядає. Я кажу, брат Йосип, я думаю, дивлячись на вас, ви до 100 доживете.
Але Бог знає один, Бог назначив наші роки життя. Одне для нас залишається, і так небагато, подібно, як колись для Лота, для його жінки. Не оглядуйся і біжи, виходь туди нагору. Подібне до нас сьогодні. Візьми слово, візьми закон Божий в свої уста, в своє серце, і направляйся за Ісусом Христом, і ти дійдеш. Нашими силами то неможливо, але Господь нам поможе. Дорогі мої, я хочу запросити вас до молитви, особливо до молитви за брата Толіка, Редька, який вже в таких своїх преклонних літах має ще пережити і таку скорб, таку печаль, яка прийшла в його житті. Як я сказав, ми ніколи не думали, що він доживе до цього часу, тому що він тяжко хворів. Я пам'ятаю ті моменти, коли я заходив до їхнього дому, він лежав на ліжку, їсти нічого не міг, і дуже-дуже в тяжких хворобах. Але пам'ятаю також ті моменти, коли я заходив, і пам'ятаю, брат Кузьма, покійний, брата Петра Кута, батько прийшов, і то була молитва, я там чогось був в той момент. І коли він помолився, коли він провів руками по його тілу, і після того він попросив зразу їсти, до того часу він не міг їсти. І я собі згадую всі ці моменти і думаю, в тому домі завжди був Господь, то був дім молитви, то був благословений дом. Благословіть сьогодні разом зі мною брата Толіка і всю їхню сім'ю, родину. Їм нелегко розставатися з мамою. Я колись пам'ятаю, був на подібному похороні, і вже дуже старий чоловік помирав, і дочки його там були, вже й вони були, мабуть, прабабушками, і вони кажуть нам, так жалко нашого тата. А я кажу, ну а чому вам жалко його? То вже ж у вас є правнуки. Так жалко, ми так хотіли, щоб він залишався з нами. Я знаю, дітям жалко маму. Хай би вона ще жила, хай би вона була з ними і сказала якесь добре слово, помолилася і благословила. Цього не сталося. Бог розпорядився так. Ми повинні за все Бога дякувати, і хай на все буде його воля. А родину, сім'ю, давайте ми благословимо і благословимо все наше служіння, яке ми сьогодні маємо. Запрошую, встанемо на ноги і будемо молитись. Боже святий і праведний, перед Тобою ми звершаємо нашу молитву в цей вечірній час, маючи траурне служіння. Господи, ми дякуємо Тебе, що в такому доброму часі, в мирі, в спокої, ми можемо проважати наших рідних, розлучатися з ними. Господи, слава Тобі за добрий, благословений час, який ми маємо на американській землі, ми і наші діти. Наші батьки того не мали, коли нас виховували, наші дідусі не мали, Боже, то були тяжкі часи, вони пережили. І саме основне, за що я дякую Тебе, вони передали для нас віру в Тебе, святого, праведного, живого Бога. Боже, слава Тобі, що то були наші наставники, ті, які піклувалися про нас, ті, які молилися за нас, ті, які не досипали про наше життя, про наше майбутнє, про наше благополуччя, Боже, і Ти благословив їх, і нас благословив, Боже, слава Тобі, Боже, благослови родину Редьків сьогодні, ми розлучаємося, вони розлучаються з жінкою, з мамою, ми розлучаємося з тьотею нашою, яка була дуже доброю для нас, любила нас, благословляла нас, помагала нам, виховувала нас, Господи, благослови цю сім'ю, в якій особлива печаль, Боже, потіште їх сам. Ми можемо багато говорити, але наші слова, то є моє жалкі утішителі, ми не можемо того зробити, що Ти робиш, коли Ти приходиш, Боже, там мир і спокій, там благословіння і благополуччя. Благослови, Господь, особливо дядя Толіка, благослови, потіш його серце, Боже. Я не знаю, скільки Ти днів назначив йому на життя на землі, але хай вони будуть останні дні його благословенні Тобою, Боже. Благослови, хай він відчуває Твоє благословіння і втіху від Тебе.
себе. Благослови всіх нас, хто сьогодні прийшов на це місце. І дай нам, Боже, з цього похоронного служіння не просто тут побути, а винести, взяти для себе уроки для нашого життя. Як нам жити, як нам поступати, щоб нам правильно йти за Тобою, служити Тобі. І коли прийде кінець і наш на землі, щоб нам просто з радістю перейти в те місце, яке Ти приготував для нас, наслідувати вічне життя, про яке Ти сказав, в Слові Божому на розум людині не приходило, і людське вухо не чуло про те, що Ти приготував для нас, Боже, поможи нам стремитися до цього, дорожити нашим спасінням, яке Ти купив для нас, приобрів для нас, Боже, і стремитися до цього спасіння. Честь Тобі, подяка і слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Всі разом співаємо псалом за дня у дні все ближче краю. За дня милину дні все ближче край, і думка все моя все ближче край. Вже скоро буду я у рідній стороні, все ближче рідний край, все ближче край. Вже скоро буду я у рідній стороні, все ближче рідний край, все ближче край. Минають мої дні, все ближче край. До Господа я йду, все ближче край. Там чую святі пісні, і я туди прийду, все ближче рідний край, все ближче край. Там чую святі пісні, і я туди прийду, все ближче рідний край. Дорогі брати і сестри, я хочу привітати вас словами Ісуса Христа. Мир вам! Дорогий брат Анатолій, мир вам! Дорогі сестри Вера, Люда, Алла, мир вам! Мир вам, чоловіки ваші! Валера, Толік, мир вам! Мир вам, дружини ваші! Мир вам, дорогі внуки! Ми можемо багато говорити слів співчуття, але такого миру, як дає Господь, не дасть ніхто. Ви знаєте, коли я дивлюсь сьогодні на нашу спочилу в Господі сестру Любу, ви знаєте, моє серце не холоне від холодної скорбі, як один поет писав. Моє серце не задає Господу запитань, чому? Тому що сестра спочила
наситившись днями. Хоча ми чули, не зовсім добре здоров'я було, не зовсім легке життя було, але сьогодні вона там, де мир і радість. Середнього віку діти, молоді внуки, маленькі правнуки, сьогодні численна родина прийшла, і ми разом прийшли, щоб провести в останню путь сестру нашу. Я зараз хотів би на це місце запросити сина покійної брата Толіка Редька, який зачитає некролог. Потім після цього ми вислухаємо псалом у виконанні Саші Манчика, а після нього прочитає вірш Таня Фетчик. Будь ласка, брат Толік. Вітаю вас, дорога церква, дорога родина. Перше всього хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні прийшли провести в останню путь нашу маму. Може, не всі якби розуміють це, може, хтось хотів би побути на обичному служенні, але ми цього, як говорив брат Віктор, ми цього не вибирали. Така доля сьогодні прийшла в нашу сім'ю. Хочу подякувати старшій сестрі Вєри за те, що вони дуже, дуже доглядали тата і маму. Сестру Аллу також, в домі яких вона проживала. А особливо в лиці церкви хочу також виразити подяку брату Женіку, вашому служителю, який, я не раз так дивився, це не рідний його був, тато і мама. Але наскільки він уважно, скільки він приділяв уваги, і наскільки він сердечно відносився до цього, я дуже дякую. Хочу зачитати, хоча міг би говорити і так усно, але так як ви багато маєте, то я хотів би прочитати, щоб якби було більш дослівно. Любов Іванівна Редько народилася 19 січня 1937 року в селі Пнівно Камінь-Каширського району. Її батьки були Йон Манчик та Ольга Краснодемська. В їх сім'ї було шестеро дітей. Надя, яка є сьогодні присутня тут, спереду сидить. Брат Володя, бувший служитель вашої церкви, який вже відійшов в вічність. Наша мама Люба. Іван, який також є в цьому служенні, і брат Міша найменший. І сестра Віра, яка в них була в дитячому віці, також відійшла до Господа. Батьки з дитинства прививали любов до Бога. Батько був диригентом хору, і в сім'ї лунали пісні. Але незабаром в щасливій сім'ї дитячий сміх і пісні перетворились в журбу і печаль. В ті воєнні часи в лісах ховалися партизани, і було дуже небезпечно знаходитись не тільки на вулиці, а навіть і вдома. Одного вечора в двері постукали бандити і попросили господаря вийти на вулицю. Йому зв'язали руки, і сім'я востаннє бачила свого опікуна. Невдовзі почувся постріл, і на ранок сім'я вже побачила батька свого неживим. Все, що згадувала Люба, і ще хочу сказати, що після смерті, коли тільки розстріляли дідушку, через пару днів відійшла вічність їхня найменша дочка Віра. Невдовзі почувся постріл, і на ранок сім'я вже не побачила свого батька. Все, що згадувала Люба з дитинства, це вбивство батька, важка праця, напівголодні часи і страхіття після воєнних днів. В 1951 році сім'я з Полісся стали мігрувати на Східну Україну, і сім'я нашої мами також поміняли місце проживання. Вони переїхали на Дніпропетровщину. Там Люба провела свої молоді роки, посвятила своє життя для Господа і однієї ночі прийняла святе водне хрещення. В 1956 році Люба переїхала в Нововолинськ, де зустрілася з своїм майбутнім чоловіком Анатолієм Редько. В 1957 році, 26 лютого, вони одружилися, і невдовзі Бог подарував їм п'ятеро дітей. Це Віру, старша сестра, яка сьогодні є цвор Віра, думаю, ви знаєте всі. Толіка, це я. Валера, який також є
тут спереду сидить, він є член вашого хору. Люда Журавльова на сьогодні і Алла Герасимов. Чоловік любить часто хворів, і вона до того, як визвати швидку допомогу, збирала своїх дітей і закликала нас до молитви. Сім'я неодноразово бачила чуда і зцілення, де Господь проявляв свою милість. Неодноразово, хочу додати, неодноразово наш тато лежав при смерті, і, як Віктор вже говорив, мама брала часто ці обов'язки на себе. Чоловік Люби, тобто Анатолій Мойсеєвич, наш тато, часто бував у місіонерських поїздках, на молитвах, і вона завжди благословляла його в дорогу, і всі заботи за сім'ю лягали на її плечі. Вона не була проповідником за кафедрою чи місіонером, але її любов до Бога, її добрі діла, її поступки, молитви і гостинність не будуть забуті Богом. В 1994 році наша сім'я іммігрувала до Америки. Мама була задоволена переїздом, так як тут вона звільнилася від тяжкої фізичної праці. Невдовзі всі діти і внуки зустрілись в Америці, і бабуся свою любов і заботу посвятила для них. В молитвах і постах вона стояла в проломі за їх долю і благополуччя. Останні 5 років хвороба стала прогресувати і потихеньку забирати сили у мами. 26 серпня 2015 року наша мама потрапила до лікарні. За день до відходу діти, внуки, брати і сестри, служителі церкви змогли відвідати її. Я не зміг бути, так як я не проживаю тут. Я тільки вернувся з України, і не було можливості навіть привезти в останню дорогу її, почути її останні слова. Вона була у свідомості і могла впізнавати всіх, хто відвідав її. На слідуючий день в обіймах дітей і онуків вона спокійно і мирно віддала свій останній подих і відійшла до небесних осель. До зустрічі в небесах, дорога дружина, мамусю, бабусю і прабабусю. Небо стало ще ближче до нас, тому що там є тепер ви, мамо. Шановна родина, брати мої, сестри, дядь Толік, також від себе особисто, від своєї сім'ї, я бажаю виразити глибоке співчуття для вас з причини смерті тьоті Люби нашої, яка, як вже мій брат старший, багато сказав, і дійсно він просто повторив те, що я хотів сказати. Багато на протязі мого життя я є молодший за нього, але також майже все те, що він говорив, я хотів сказати в декількох словах. Я, сестра Алла і я, ми є близькі за віком, майже сестра Алла на один рік тільки за мене старша, і ми разом виростали, і так, як він казав, їхня хата ніколи, я просто не пам'ятаю такого, щоб я прийшов до дверей їхньої хати, і вона була зачинена. Вона завжди була відчинена. Скільки там було в тій хаті молитов за духовне хрещення, скільки, я думаю, нововолинців, спитайте, дуже багато хто отримав в їхній хаті духовне хрещення. Брат Толік був такий, як батько, ревнитель, він нас наставляв, як отримати духовне хрещення. Він молився за багатьох з нас. Брати і сестри, просто жалко, що ми на цій землі розлучаємося з нашими рідними, а також особливо для сестри моєї Люди і Саші, які є членами нашого хору, від нашого хору, також прийміть співчуття для вас. Ви знаєте, в нашому житті є родичі, а є рідні. Ось сім'я рідків, це були наші рідні. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Сестра Люба була дуже доброю, тетя Люба наша. Господь їй подарував вінець,
які вона заслужила за свої добрі діла. Пісня моя «Золотий вінець». Мамо, ти несла щосили, тяжкий хрест свій до могили, долю ти свою за це не прокляла. Знаємо ми, що в цьому світі нам дається хрест по силі, де як собі ти стільки сил знайшла. Тобі Богом був він даний, і з Христом пішла до нього, мамо, ти. Золотий хрест, золотий, тобі Богом був він даний, і з Христом пішла додому, мамо, ти. Після всіх земних страждань, після митарств і блука, а душа як так злетіла в небеса. І ми віримо, що Спаситель розгорнув свою обитель, взяв він хрест, а замість нього дав він ця. Хрестом пішла додому, мамо, ти. Золотий хрест, золотий, тобі Богом був він даний, і з хрестом пішла додому, мамо, ти. До могили квіти покладу тобі. Тихо повторяю знову слово в слово, слово в слово, пам'ятаю все, що говорила ти. Золотий хрест, золотий, тобі Богом був він даний, і з хрестом пішла додому, мамо, ти. Золотий хрест, золотий, тобі Богом був він даний, і з хрестом пішла додому, мамо, ти. И отрет Бог всякую слезу с очей их. Откровение 21:4. Поплачьте сегодня, сегодня поплачьте, когда горе давит на плечи. Иисус тоже плакал, слез ваших не прячьте, и станет светлее, и станет вам легче. Как больно касается нас смерти жало, не выдержать, сердце вот-вот разорвется,
и кажется, солнце на небе не стало, но светит оно, и в груди сердце бьется. А рана сердечная так кровоточит, и кто из людей залечить ее может? Но смотрят сегодня Спасителя очи на вашу печаль, и Господь вам поможет. В дом скорби звать долго Иисуса не надо. Он сам пил когда-то смертельную чашу. Он видит, он слышит, он с вами, он рядом. Он первым пришел разделить горе ваше. И слов человеческих нет, чтоб утешить. Один лишь Иисус слово знает такое, что сердце коснется по-божьему нежно, и боль ваша стихнет, уменьшится вдвое. Не сразу отступит страдание, не сразу вернутся улыбки на лица, но дай вам Господь сохранить упование и верить, как прежде, и Богу молиться. Иисус вам сердечные раны залечит. Что может сравниться с любовью Господней? Но трудно сейчас, горе давит на плечи. Сегодня поплачьте, поплачьте сегодня. В одного відомого співака в пісні про маму є такі рядки. «Я не понял еще, что обломанной веткою я остался с судьбою один на один, и что сыном меня называть больше некому, только пусто и холодно стало в груди». Дорогі друзі, я бажаю вам, дорогі діти і внуки, щоб це місце в ваших серцях не залишилось порожнім. Його займе любов'ю своєю Господь. Зараз словом до нас звернеться найменша донька покійної Алла. І я просив би підготуватись за той час внуків, які мають псалом. Сестра Таня, дякую за те, що ти дозволила сьогодні нам плакати. Від того часу, коли померла мама, всі потішають, кажуть, не плач. А як сльози течуть самі, куди їх, як їх зупинити? Знаєте, якби я вас запитала, яка мама сама краща? Я знаю, що ви сказали би. Але я вам скажу, моя мама була сама краща. Не тільки тому, що вона нас кормила, не тільки тому, що вона нас одягала, але це така є властивість мами – любити навіть тоді, коли ми не такі. Любити тоді такими, як ми є. І наша мама любила нас такими, як ми були. Знаєте, наш тато молитвенник був. І всі знають про те, що він їздив на місію, він молився. Але я вам скажу, я просто таке дуже коротеньке свідоцтво скажу за маму. Якщо ви візьмете це для себе, я думаю, це буде для нас, мам всіх, дуже корисно. Коли я ще була зовсім малесенька, мама часто робила, була на кухні, і що б вона не робила, вона завжди щось шептала. І ми, як діти малесенькі, ми любили говорити, гратися школою і говорити щось самі до себе, коли нікого не було. Ми могли взяти ляльки, ляльками гратися і говорити до них. І я ще, коли була зовсім-зовсім маленька, думаю, моя мама не має ляльок, але щось говорить завжди сама до себе. Знаєте, це було на протязі всього життя. І коли я приїхала в Америку, одного разу я сиділа в машині, і мама сиділа взаді за мене. Я чую, вона знов шепче щось. Я повертаюся, я побачила, що вона закрила очі, і вона молилася. І мені тільки тоді дійшло, що на протязі всіх цих років вона постійно ходила і шептала молитви. Це побачили, коли ми зібралися всі разом, зібралися всі внуки, і вони теж про це говорили.
Вони казали, згадували щось добре про бабусю, і вони казали, наша бабка завжди молилася, завжди шептала молитву. Знаєте, я часто буваю на кухні, щось роблю, і я згадую, як мама молилася. Я думаю, який це добрий приклад вона залишила для мене. І я би дуже хотіла, щоб наші діти всі, всі наші внуки, щоб вони взяли цей приклад для себе. І всі, хто сьогодні є присутні, мами, бабусі, щоб ми могли показати цей приклад для наших дітей, коли ми молимось за них. І несемо їх перед Богом. Меня манит к себе небеса, от земного хочу оторваться, лишь нелегкой бы быть на весах, чтобы веки во тьме не остаться. Жизнь должна добродетельной быть, доброй, кроткой, смиренной и верной. Мы должны всем прощать и любить, чтоб во всем небеса, мы хотим от земли оторваться, весим жизнью свою на весах, чтобы в небе с Христом встречаться. А у нас планет себе небеса, мы хотим от земли оторваться, весим жизнью свою на весах, чтобы в небе с Христом встречаться. Нам легко о делах говорить, а вот жизнь воплотить их непросто. Но Христос даст нам сил дел творить, что поможет духовному росту. Забываем порой небеса, суета завладела всей жизнью. Но не жить же навек в суете, ведь на вечности надо стремиться. А у нас планет себе небеса, мы хотим от земли оторваться, вместе с жизнью свою на весах, чтобы в небе с Христом встречаться. Планет себе небеса, мы хотим от земли оторваться, взвесим жизнью свою на весах, чтобы в небе с Христом повстречаться. Поднимите глаза в небеса, небе дом наш и наша отчизна. Доверяться во всем только Богу. А на
Как и все, так и я выражаю соболезнования тем, кто сидит сегодня в первых рядах и понес утрат. И говорю, чтобы Бог был вашим утешением и путеводителем дальнейшей вашей жизни. И отпущенные несколько или 10 минут, я хочу говорить не о сестре Любе, потому что она мне мало знакома. Знаю ее только как жену брату Анатолию. Видел ее в церкви неоднократно. И совсем недавно посетили ее дома у ее детей. Видели ее еще ходящей. Беседовали с ней. Она охотно спрашивала, отвечала на вопросы. И не вызывала никаких подозрений на предмет, что она скоро должна будет уйти. Но так случилось. Вместе с тем, я не осуждаю тех, кто дает хронологию и рассказывает о жизни усопшего, потому что и в этом есть хорошие уроки. Но я хочу, братья и сестры, прежде чем приступлю к своей проповеди, прочитать вам один стих всего лишь, и дальше будем с вами рассуждать над ним. Это будет 1 Коринфянам, 15 глава, 20 стих. Но Христос воскрес из мертвых, первенец из умерших. Мне возразили однажды сразу и сказали, как это так, первенец из умерших? До Христа люди тоже умирали. И второе возражение было следующего содержания. И после того, как Он воскрес, имели случай воскресения из мертвых. Тогда в этом стихе нужно перечеркнуть слово «первенец» или же он не дает правильную информацию. Так, в принципе, могут рассуждать те, кто почти атеисты. Этот стих мы читаем каждый год. И вы знаете, в каких случаях. И хор поет «Но Христос воскрес из мертвых, первенец из умерших». И при этом мы стараемся вселить в сознание и в разум навсегда крепкую мысль. Он, Христос, воскрес из мертвых. И Он есть первенец из умерших и воскресших. И пояснение очень простое, братья и сестры. Он есть первый, кто умер и воскрес, и живет в новом теле. Теле бессмертном. И Павел в другом тексте говорит, что нам всем нужно будет умереть, а потом облечься в тело бессмертное, тело, которое соответствует телу Христа. Согласен с тем, что кто-то воскрешал еще, и даже знаю их имена. Лазарь, безыменный сын вдовы Наинской и многие другие. Священное Писание неоднократно повторяет эти имена. Они воскресли, мои дорогие, но они возвратились по воскресении из мертвых в прежнее тело. В чем и вся проблема? Прожив еще много лет или дней, они все равно умирают. Потому что Слово Божье говорит, в Адаме все умирают. У нас разные имена. Иван, Николай, Василий, Федор. Но отчество всем одно. Адамович. Потому что мы все живем в Адамовом теле. Вы понимаете это? А коль так, мы все должны умереть. Потому что тело это однажды должно умереть. Ну а какое же будет нам имя после воскресения из мертвых, Слово Божье тоже говорит «Христовы». Христовы, слышите? Воскресшие не будут Иваны, а будут Христовы. Потому что они воскреснут в новом теле, которое больше не тлеет, не умирает. Павел, мне так нравится говорить и читать, когда речь идет о смерти
Павла, потому что он хорошо описывает и дает правильное содержание тому событию, которого мы боимся. В одном тексте он говорит: хотелось бы еще повеселиться в этом теле, потому что есть церкви и плоды, которые я насаждал и растил. Хочу их посещать, хочу их видеть в Господе, а с другой стороны, хочу расстаться с этим телом, правда? И вот такое борение есть у него, но есть ясность, что он есть в теле, что он желает быть со Христом, и то, и другое возможно, но пройти нужно через смерть. Нельзя перепрыгнуть. Мне тоже однажды было сказано, как бы было хорошо, если человек по вашей логике или учению продолжает жить после смерти. Вы так учите и говорите, что он не умер, он продолжает жить. Тогда зачем мне сделать это все иначе? Вот я вам даю уравнение. Прожил 80 лет в теле, и тут же на глазах у других перешел в другое тело и в другую жизнь. И для тех, кто это видит, есть большой урок и предмет для того, чтобы верить и не сомневаться. Как будто и правильное уравнение, правда? Нет, братья и сестры, есть другая формула, оставленная Словом Божьим. Потому что мы живем с вами в смертном теле, и смерть есть враг для тела. И этот враг продолжает быть, но не вечен, что радует и веселит меня. Не вечен. Смотрите, тот же Павел, что говорит. Ему дано царствовать. Кому? Христу. Ему должно владычествовать. Сколько времени? Стоит вопрос. И ответ так выглядит. Доколе не сложит всех своих врагов и не покорит их под ноги себе. Слышите? Многих врагов он уже покорил. Но есть еще один враг непокоренный. Хотя практически он его уже победил. Уже провозглашена великая формула. И я ее вам еще раз провозглашаю. Ад, где жало твое? Или смерть, где жало твое? И ад, где победа твоя? Как бы уже над ними есть победа, правда? Ее уже Христос совершил. Но для себя пока одного. И когда Христос через ангела говорит нашему брату Иоанну на острове Патмос, что там есть и что будет, то он постоянно всем семи церквам дает знание о том, что я жив, я был мертв, но я жив. И это все? Нет, не все. Он продолжает говорить, и сие во веки веков. Он желает закрепить у нас, во мне, крепкую мысль, что он был мертв, он ожил. И оживший в новом теле живет во веки веков. Не умирает более. Меня радует и веселит такая информация, братья и сестры. Крепко веселит. Но пока последний враг есть, и ему имя смерть, или ей, он есть. И Христос как бы говорит, что будет день и час, когда он покорит и последнего врага. А что после? Что после, братья и сестры? После есть приятная информация, хорошая весть, с которой я с вами хочу поделиться. Есть порядок, установленный небом на предмет воскресения. Что я ответил я тому, кто задавал мне коварные вопросы? Есть порядок. Есть первенец. Имя кому? Помогите мне. Христос. Имя кому? Христос. А затем какие имена? Христовы. Аллилуйя. Затем Христовы, братья и сестры. И если кто-то задаст третий вопрос, а когда? Когда? Тогда здесь написано, когда он придет на облаках. И мы все воскреснем, и все найдем себя в нетленном и несмертном теле. Это не радостно?
Мои дорогие, это не радостно? Это радостно. Больше того хочу сказать вам. Печальтесь, мама. Никто ее не заменит. Но есть для вас утешение. Как и для меня. Как для всех. Павел говорит, что мы есть сокровище. Слышите? Не смотрите на людей плохим взглядом. Не говорите о них плохо никогда. Слово Божье говорит, что мы есть сокровище. Плохая сторона в этом деле, знаете что? Тело мое и ваше. И он называет его глиняным сосудом. Сокровище, церковь, сокровище, но в глиняном сосуде. Вот что плохо в глиняном сосуде. Сосуд этот рассчитан на энный период пребывания. И все, он должен разрушиться. Но сокровище не умирает. Оно возвращается к хозяину этого сокровища. Мама ваша, есть сокровище. Я даже не спрашиваю, правда это или нет. Мама есть сокровище. Это не есть ваша мама, это есть тот глиняный сосуд, которому пришло время разрушиться. Но Бог забрал свое сокровище обратно. Он его любит, и он его ценит. И он его ценит. Я, знаете, что еще хочу вам сказать. Где находится это сокровище? Что с ним дальше? Вопросы не бесконечные, когда речь идет о смерти и о жизни вечной. А любопытство наше тоже бесконечное. Читайте апостола Павла, и вы найдете многие ответы. А коротко хочу сказать вам так, братья и сестры. На земле, на этом глобусе есть много государств, стран с различным экономическим положением, политическим положением, размером сокровищ, социальным образом жизни. И есть худшие, и есть лучшие. И все спешат и стремятся в лучшее государство, в лучшую страну. Сегодня не перестают говорить с утра до позднего вечера о нелегальной, тотальной эмиграции из Сирии, из Африки, из Индии. Куда? Европу. Там хорошо. Туда люди рвутся. Так все устроены жить, стремиться туда, где хорошо. И воистину там хорошо, как и мы здесь оказались в стране хорошей. Приехали где хорошо. Но, братья и сестры, я не знаю среди всех стран на глобусе ни одну страну, ни один островок или клочок земли, где бы могли сказать, что человек не умирает. Вы знаете? Сообщите мне, пожалуйста. Не знаю. Если бы такой островочек или клочочек существовал, я представляю себе цены на real estate на том островочке. Наверное, только Билл Гейтс мог бы себе купить там участочек. Живет и не умирает. Братья и сестры, ну не печальтесь. Есть такая страна, где люди не умирают. И Слово Божье говорит, когда последний враг, когда же последний враг, смерть уничтожится, мы окажемся там, где о смерти больше не говорят. Слово Божье это говорит, и болезни там не будет. И что еще? Слез не будет, и смерти там не будет. Вы представляете себе государство, где нет больниц, и люди вообще не знают, что такое кладбище? Нету кладбищ. А в лексиконе не существует слова смерть. Нет его как такового. Один из псалмопевцев, забегая наперед, употребляя свое знание, составил пение. Я его слушаю так много раз, еду в своем траке, ту кассету, ищу тот псалом. Пройдут десятки тысяч лет. Забудем смерти тень. И там я буду Богу петь, как в самый первый день. Аллилуйя. Аллилуйя, братья и сестры. Десятки тысяч лет, и я, и вы никогда друг другу не скажем о смерти полслова. Не встретимся с кладбищем, не нуждаться будем во врачах.
Вопрос сегодня стоит, как бы там оказаться? Как бы там быть, мои дорогие? Вот что сегодня беспокоит. И Христос, опять же, с чего я и начал, каждой церкви в Асии почти говорит, советую тебе. Что же он советует, братья? Христовый совет надо помнить и ценить. И он говорит так. Будь верен до смерти. И что дальше? И дам тебе венец жизни. Аллилуйя. Я много раз думаю, говорят о наградах там на небесах, и они вроде бы в виде венца, в большем, меньшем, с изумрудами, с золотом, с камнями, с чем он будет? Ну, так мы говорим, по нашим правилам и меркам. А Христос говорит просто, даст один венец каждому, кто воскрес. Как он будет называться? Венец жизни. Слышите? Просто придет, скажет, живешь теперь во веки веков в стране бессмертия, потому что здесь живет тот, кто воскрес из мертвых, первенец, а теперь пришла и твоя очередь. Братья и сестры, оказывается, на траурном служении можно говорить о приятных вещах. Правда? Не только приятных, полезных и ценных вещах. Я этим и закончу, братья и сестры. Запомните то, что сказал Христос. Будь верен до смерти. Верю, что сестра Люба была верна до смерти, и Христос знает, как ею распорядиться сейчас. А последнее, что я еще хочу сказать вам всем. Я вижу венцы, надписи, и думаю, если это правильный венец, я знаю, что вы помните вашу маму и будете ее помнить. Даже без этих венцов вы не забудете ее. Ее невозможно забыть. Память сохранится надолго. Но венец жизни, который даст Христос, не идет в сравнение ни с каким из этих венцов. И я своей жене сказал так, а теперь и вам говорю эту тайну. Я ей сказал так, Люба, когда я буду умершим, пожалуйста, ни один венок не хочу, чтобы вы принесли и поставили. Принесите вазу с цветами, положите мою фотографию. И ни одного венка не нужно, потому что мне дорог один венец. И он не из ваших рук должен быть мне дан. Я хочу, чтобы мне Христос дал венец жизни. Так что запомните мое пожелание и исполните его. Благодарю вас за ваше внимание. Аминь. Дорогі друзі, поки хор буде готуватися, я хотів би прочитати в унісон проповіді брата Івана, особливо його закінчення, слідуючий вірш. «Не плачьте обо мне, когда уйду, платков одежд не одевайте черных, возрадуйтесь со мною, я живу среди людей на небо приглашенных». Не плачьте обо мне, я в небесах, в чертогах царских славлю Иисуса. Сижу у ног, смотрю в его глаза, и ангельские песни всюду льются. Не плачьте обо мне, здесь хорошо, нет бед, печалей, горя и разлуки. Я здесь легко и радостно дышу, остались позади земные муки». Не думайте о том, что жалкий прах покроется землей сырой, могильной. Меня там нет, я в чудных небесах. Меня унес на крыльях ангел сильный. Не плачьте обо мне, я буду ждать вас там, где свет Христа не угасает, где просто больше незачем страдать, где Иисус сам слезы отирает. Не плачьте обо мне, не надо слез, вы взор печальный в небо поднимите. Возрадуйтесь со мной, Иисус Христос привел меня к себе в свою обитель. Не плачьте обо мне, когда уйду платков, одежд не одевайте черных. Я вечно буду жить, я не умру, мне место дал Иисус среди спасенных. Аминь. Перед тим, як ми будемо співати, я
хотів би коротенько також виразити наші співчуття, особливо брат Валера, брат Сережа співає в нашому хорі. Від себе особисто, також від хора. Хай Бог благословить. З братом Толіком ми проспівали. Він співає тенором, я співав тенором ще на Україні. Хай Бог благословить, потішить. Тому що, коли мама відходить від цієї землі, то такої заміни більш немає тут. Мама, я це найдорожче, що є в нас дітей. Хай Бог благословить усіх вас. Також брат Толік, хай Бог благословить, укріпить його. Хай Бог благословить всіх. Відкриє для погляду всіх.
знаєш ти сховане в хмари, бачимо ми. На цьому місці, як ми вже говорили, знаходиться старша сестра Надя, сестри Люби, і також молодші брати, брат Іван і Михайло. Я зараз би попросив їх, щоб вони коротко поділилися спогадами про сестру свою. Будь ласка. При всяких обставинах життя, навіть при похороні, ми завжди кажемо «Слава Богу!». Для всього свій час. Час родитись і час помирати. В 1937 році був час родитися для нашої рідної сестри Люби. А в 2015 році настав час померти. Якщо між цими датами помістити риску, яка означає протяжність життя Люби, то це буде 78 років. Вона на 2 роки старша за мене. Але я давно зрозумів істину, що старість визначається не роками, а здоров'ям. Згадую свідчення одного брата, який говорив про те, що він ще в ранньому дитинстві, не знаючи нічого про вічність, був надзвичайно стривожений думкою про те, що йому колись прийдеться померти, після чого його вже не буде взагалі. Бажання жити є у всіх, і це від Бога. Колись я запитав одного старця, чи хотів би він ще жити. Він сказав: «Хотів би ще пожити та побачити, що воно буде далі». Він мав на увазі великі та інтересні досягнення науки. Для мене особисто смерть завжди була чимось не до кінця зрозумілим. Як людина так собі спокійно, без панічного страху, без крику залишає земне життя? Колись запитав про це у свого старшого, тепер вже теж покійного брата Володю. Він сказав про це так: внаслідок неспроможності та хвороби людина просто втрачає бажання далі жити тут на землі, знаючи про те, що там за переходом є життя незрівняно краще, настільки краще, що неможливо і думкою його оцінити та осягнути. Але воно є. Про це нам каже однозначно і неодноразово Біблія. Хто часто відвідує хворих, той може почути від них такі слова: «Мене вже тут на землі нічого не держить».
Так говорить і наш поважний швагро Анатолій Редько. Після всього побаченого там на небі, його нічого вже тут не держить на землі. Проте Любу Бог забрав першою, а йому ще треба жити, як в одній пісні співаємо. А душа, немой тоской об'ята, ждет переселення свого. Мається на увазі, що жде не через те, що немає іншого вибору, але те, що жде з радістю, з нетерпінням, бо так міцно приваблюють його небесні оселі. Недавно відносно смерті Господь врозумив мене слідуючим прикладом. В своїй уяві я бачив людину, яка не мала можливості декілька днів спати. Сон валив її з ніг. Навкруги світло, світило сонце, все раділо і співало. Відбувалися різні цікаві події, але для людини цієї все це було ніщо. Йому потрібно було ще одне – сон, сон і ще раз сон. Його тузали за плечі, піднімали йому голову, розкривали йому очі, але все це було не потрібно для нього. Що найбільше було йому потрібно, то це ще раз – сон, сон і сон. Коли людина переживає великі болі, до речі, Люба таких великих, слава Богу, не переживала. Коли людина переживає болі та постійні незручності, то їй одного хочеться – спокійного, солодкого сну і спокою, яким в даному випадку являється смерть. Співаємо, о, щастя, туди перейти без страданій. В Євангелії часто смерть називали сном. Христос сказав, Лазар заснув, підемо розбудити його. Недавно похоронили нашу двоюрідну сестру Катю, а тепер ми хоронимо нашу рідну сестру Любу. Вони собираються всі домой. Один за другим входять в край родной. Ідуть через ріку всі домой. Вінець золотой на головах святих, одежди греховні зняти з них. І в білих одеждах, в живих лучах, Спаситель їх водить в своїх лугах. Щоб нарешті увійти в обітовану землю, ізраїльтянам треба було перейти через Йордан. Щоб нарешті увійти в святе небо, християнам потрібно зробити останнє – це перейти через Йордан, яким являється смерть. В своїй квітучій молодості Люба була надзвичайно красива, а в житті надзвичайно добра. У молодому, бурхливо будуючомуся місці Придніпровську, зразу після школи, я жив в одному гуртожитку, а Люба з дівчатами Надією та сестрою Олею Пугач – Надія тут, Пугач є, і є Велічко Петя, ми якраз там жили. І вони жили в іншому гуртожитку. Люба так часто, як тільки могла, запрошувала мене до них на вечерю, на смачні страви, які вони так майстерно готовили. Пізніше, коли ми переїхали в Новолинськ, Люба мені завжди нагадувала прийняти водне хрещення. І ще одна велика і благородна її справа в тому, що вона маму нашу забрала в свою хату і доглядала її до самої смерті. Передала маму в руки вічності для Бога. Там за любов тебе, многостраданная, ангели лучі вінець піднесуть. Дякую тим, хто з нами на інтернеті. В Сакраменті нас дивиться Славик Краснодемський з Тамарою, Оля Павлік, Галя Краснодемська і всі остальні краснодемські. Ми вас вітаємо і вам дякуємо. Слава Богу за все. Амінь. Слава Богу, брати і сестри. Я теж кажу слава Богу,
тому що я Богу дуже вдячний за своїх братів, за своїх сестер, які Бог дав, за племінників, за всіх. Нас було п'ятеро. На сьогодні нас осталось троє. Я не знаю, хто слідуючий відійде від нас, і останеться тоді двоє. Ну, таке життя. Я ще раз кажу, що я щиро дякую Богу за всю, за свою сім'ю, за своїх братів і сестер. І зараз я шкодую тільки одного, що я сестри Любі не казав часто, що сестричка, я тебе люблю. Коли вона нас приглашала до себе, з Іваном часто приглашала, і дуже смачні страви готувала для нас. І така рада була, коли ми приходили до неї. Коли помер мій брат Володя, це вже 7 років пройшло, я собі подумав, мабуть, я буду казати своїм братам, сестрам, поки живі, що я вас люблю. Але проходив час, і якось воно все забувалось. От сьогодні, мої дорогі брати і сестри, на цьому похоронному зібранні я хочу сказати, Надя, сестричка моя, я тебе дуже люблю. Брат Іван, я тебе дуже люблю. Всі мої божки, Редьки, Герасимові, я вас дуже люблю. І скажу, церква, ця церква, я вас теж дуже люблю. І якщо я довго у вас не буваю, мені дуже тягне до вас. Я люблю свою церкву, з якої ви вийшли, я люблю вашу церкву. Можна багато говорити про Любу, якщо говорити, то мабуть, а якщо написати, то мабуть не один том може написати про життя, про наше життя. Мені вспоминається, звичайно, і вспоминається хороші ті, як я вже сказав, як вона нас часто приглашала до себе, і ми були, але чогось саме більше запомнились іменно трудні часи. В мене були мої діти, мої внуки, 3 місяці. І от поїхали вони недавно, неділю назад. Я почав розставляти все на свої місця, тому що були діти, туди розкидали, туди порозкидали. І припомнився мені такий вираз, що в домі може бути чисто, якщо є малі діти, тільки в вазі для цукерок. Ну, знаєте чому, так? Але я подивився в вазу для цукерок, і повна ваза для цукерок. І я згадав своє дитинство. А чому вона повна? Тому що внучка одні цукерки любить, внук інші цукерки любить. І так осталось, що мені тих цукерок, мабуть, хватить до слідуючого їхнього приїзду, якщо дасть Бог, вони приїдуть. Але я вспомнив своє життя, от, і думаю, що цей вираз, напевно, написаний був іменно в наші дні. У ці дні він вже не годиться, цей вираз. Чому? Тому що коли ми були, правда, в нас не було навіть вази для цукерок. А коли появлявся хоч один цукер, одна цукерка, то ми всі її ділили на всіх. А тоді були, пам'ятаєте, старші люди, такі подушечки, цукерки. А то наше було, якщо десь ми попадала нам одна, то я кажу, ми ділились на всіх. Я вже сказав, що можна багато говорити, багато говорити, багато вспоминати. 22 числа цього місяця буде 71 рік, як відійшов наш тато. 24 роки, як відійшла наша мама. 7 років, як відійшов наш старший брат Володя. Дуже тяжко говорити, дуже тяжко проважати. Можна багато, я вже сказав, можна багато говорити. Але я
я іще раз кажу, що я дуже щасливий, що я маю таку сім'ю, таких братів, сестер. І я думаю, що сестра наша відійшла туди, куди 71 рік відійшов наш тато. А про те, яка вона була добра сестра, я міг би теж дуже багато говорити. Але я скажу тільки одне, що вона мені напоминає мою маму. А мама моя – це була людина самого великого авторитету на цій землі. Не можу сказати це про батька, тому що коли батько помер, мені було 2 роки і 9 місяців. Я його пам'ятаю тільки мертвим. Але я також надіюсь, що наша сестра Люба іде туди, де наш батько, де наша мати, де наш старший брат Володя. І надіюсь, що ми всі там будемо. Слава Богу. Слухаючи такі добрі слова, хочеться сказати рядками з одного з віршів. «Ми смотрим уходящим вслед, одно лишь ярко сознавая, что ничего прекрасней нет, чем быть с Иисусом, умирая». Я зараз попросив би сестру Таню Мамотюк і подружжя Бушків виконати псалом, а після того підготуватись духовому хору, оркестру. Ми з Любою, з сестрою Любою жили на одному городі. У нас і забору не було. Ми ходили одне до других. Ніколи в нас не було ніякого недорозуміння. Жили ми добре. Вона була дуже така трудолюбива. Тяжко робила всю життя. З 13 років пішла в ланку, як ми виїхали в Дніпропетровськ, з жінками робила на полі. І так вона тяжко робила всю життя. І що я можу сказати? Жили ми добре з нею, ніколи в нас не було ніякого недорозуміння. Хай Бог благословить. Я на 4 роки старша за її. Ну і все, більше немає так, що казати. Дякуємо, сестра Надя. Иду к Тебе, Святой Иерусалим, и Ты идешь навстречу мне, Небесный Властелин. О, как желанна встреча та, желанна для меня, скорей бы мне узреть Тебя и быть с Тобой всегда. Счастья слез мне не сдержать, там буду славу созерцать и ликовать. Там ждет меня мой лучший друг, там горе все исчезнет вдруг, там, а счастья слез мне не сдержать, там буду славу созерцать и ликовать. Иерусалим, Иерусалим, ты вечно молодой, я так хочу, я так хочу.
хочу припасть к тебе душой. Я изнемог, почти упал, приди на помощь мне. Мне нужен ты, мне нужен ты в полночной тишине. Счастья слез мне не сдержать, там буду славу созерцать и ликовать. Там ждет меня мой лучший друг, там горе все исчезнет друг. Слез мне не сдержать, там буду славу созерцать и ликовать. Ты ждешь меня, ты ждешь меня, небесный Ханаан. Среди скорбей ты зришь меня, зовешь меня в свой край. Земное все оставлю я, уйду к тебе в покой. Тобой желанный увлечен, иду, иду домой. Там ждет меня мой лучший друг. Там горе все исчезнет вдруг. Счастья слез мне не сдержать, там буду славу созерцать и ликовать. Там ждет меня мой лучший друг. Там горе все исчезнет вдруг. Счастья слез мне не сдержать, там буду славу созерцать и ликовать. Дорогі друзі, таке служіння, яке ми маємо сьогодні, неможливо втиснути в жорсткі рамки програми. І я думаю, що ми всі з розумінням віднесемося до того, що, можливо, трошки наше служіння затягнеться. Я хочу ще буквально, поки готується духовий оркестр, сказати, що після цього ми будемо мати можливість переглянути слайд-шоу, яке приготувала сім'я, а потім до нас звернеться словом проповіді служитель церкви Slavic Gospel Church, наш брат Борис Ковальчук. Thank you.
Дорогі друзі, поки ми ще маємо паузу і ви розглядаєте ці фотографії, я хотів би зачитати деякі слова співчуття, які надійшли на адресу родини. Дорога наша родина, болем в нашому серці відгукнулась звістка про смерть нашої тьоті Люби та вашої мами, бабусі та прабабусі. Не стало вашого молитвенника, але знайте, її молитви будуть супроводжувати вас все ваше життя. Молитви тата, мами не вмирають. Ми щиро співчуваємо вам, молимося за вас, щоб Господь підкріпив і потішив вас у вашій скорботі. Сам Бог, бо з наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть вмерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із ними на хмарах на зустріч Господа. Отож, потішайте один одного цими словами. З повагою сім'ї Анкіних, Мельничуків, Редьків. Дорогі наші рідні, родина Редьків, Манчиків, висловлюємо наше щире співчуття для всіх вас з приводу смерті і розлуки з вашою мамою, бабусею, дружиною, а нашою двоюрідною сестрою Любою. Її земна дорога життя закінчилась тут на землі, але ми віримо, що Господь приготував для неї кращі оселі в небесах. Залишились приємні спогади, як разом проживали на вулиці Щорса в Нововолинську, як часто бували в їхньому домі, залюблене добре, щире серце, приємну усмішку, теплоту і щедрість. Такою вона назавжди залишиться в наших серцях. До зустрічі в небесах. Павло, Оля, мама Надя Матушевська. Прийміть наші соболезнення родственникам Редько і Манчика, вашій утраті сестри Ацлавіка і Тамари Краснодемських. Ще одне таке саме повідомлення. Дорогі наші друзі, Алла, Женік, ваші діти і вся родина Редьків, почувши звістку, що відійшла у вічність ваша мама, бабуся, а для нас тьотя Люба, щиро співчуваємо вам, хай Господь Небесний Отець потішить ваші серця. Не сумуйте, як ті, що не мають надії. Таня, Богдан, Ковальчук, наші діти і наша мама Настя. Дорогі наші рідні, дядя Толік, усі діти та внуки, прийміть щирі співчуття, Алочка, тобі саме більше було переживань біля мами, як медику і як дочці. Нехай Господь потішить ваші серця у цій втраті. Мама нам завжди потрібна, а особливо її молитви. Але приходить час розставання. Стрічка земного життя, назначена Богом, закінчилась. Сумуємо разом з вами і молимося, щоб Бог потішив ваші серця. З любов'ю, Льоня, Оля і вся родина Редьків, місто Нововолинськ. Дорогі друзі, родина Редьків, прийміть щирі наші співчуття. Не стало мами, її ноги знялись з землі по волі Бога, і відпочинок наступив. Пішла бабуся, мама і дружина. Лишила смуток для родини і для всіх, хто її любив. Хай сам Господь вас потішає, міцну надію посилає в засмучені ваші серця. Нехай підтвердить віра власна, що ця розлука лиш дочасна і буде зустріч в небесах. Співчуттям Катя Мацик, Ліда Сахнюк. Дорога родина Редьків, прийміть наші щирі співчуття з приводу важкої втрати, смерті вашої дружини, мами і бабусі. Ми розділяємо вашу скорботу і смуток. Особливо я, Аня Градюшко, маю добрі спогади про тьотю Любу. В юності мені довелось деякий час жити в сім'ї дядя Толіка і тьоті Люби. Я з теплотою згадую про той час і дякую Богу за таких добрих людей. Вони мене прийняли як свою дитину, були для мене добрим прикладом. Тьотя Люба завжди ставилась до мене з великою любов'ю і турботою. Нехай сам Господь буде вашою втіхою в цей скорботний час розлуки з дорогою вам людиною. Родина Толіка і Ані Гридюшків.
дорога родина Редьків, дядя Толік та всі ваші діти і внуки. Почувши цю сумну звісточку, що відійшла у вічність сестра Люба, прийміть від нас щирі співчуття. В цій земній розлуці не сумуйте, як ті, що не мають надії. Нехай підтвердить віра власна, що ця розлука лиш дочасна, та буде зустріч в небесах. Нехай Бог потішить ваші серця. Місто Нововолинськ, сім'я Медведь, Славік і Люба та наші діти. Брати і сестри, слава нашому Богу за добрий час, за це похоронне собрання. І хоча браття ще ободряють нас, проповідники, і говорять, що ми не дивилися на часи, але мудрий Соломон ніколи сказав, що всьому своє время, всьому свій час. І ми розуміємо, що час прийшов вже, щоб нам закінчувати наше собрання. І тому я не буду говорити проповідь, а тільки скажу моє співчуття, для того я й прийшов, щоб висловити глибоке співчуття для усієї родини, брат Анатолій. Ми, я думаю, старші, вже трошки люди за віком, розуміємо саме більше вас, розуміємо ваших дочок, синів ваших, і тому хай Бог утішить вас усіх, брат Валера, брат Анатолій, сестра Віра, сестра Людмила, Алла, хай Бог благословить і потішить вас. Я розумію, браті і сестри, що було сказано вже сьогодні про сестру Любу, і моє глибоке співчуття від нашої сім'ї і від нашої церкви. Хай Бог поможе і благословить усіх вас. Було багато сказано добрих, гарних, теплих слів про життя, особливо спомини про дитячі роки. Брат Віктор, брат Саша, а потім і браття рідні говорили про то. І я вам скажу про те, що, по правді, це була добра мама, добрий член церкви. І вона мала ще одну особливість. Вона любила проповідників і підтримувала авторитет проповідників. Нам дано проповідників це відчувати, і ми розуміємо і бачимо, як вислуховують нас члени церкви. І тому моє побажання до всіх вас, членів церкви, любімо життя, любімо церкву, любіть ваших служителів, наставників, підтримуйте наші руки, і хай Бог благословить і потішить всіх вас. Божого благословення, читаю Слово Боже. Дуже коротко такі слова утішення, це 19-й псалом. «Да услышит тебя Господь в день печали и защитит тебя имя Бога Иаковлева». І моє побажання, щоб Бог в день вашої печалі, в дні вашої печалі, які ви переживаєте по смерті вашої мами, нехай утішить і защитить вас Господь. Далі написано «Да пошлет тебе помощь і святилища, і Сіона». Да, підкріпить тебе. Ми розуміємо від святилища, від Бога, із Сіона, це від Божого народу. Браті і сестри, да потішить і благословить, і підкріпить вас Господь. Да воспоменет все жертвоприношення твої, і все сожжения твої, да соделает тучним. Да дасть тебе по серцю твоєму, і всі намерення твої, да исполнит. Ось благословення Божого Слова для вашої родини, хто належить до цієї великої родини, дітям, чоловіку і всім внукам і правнукам, да благословить і потішить усіх вас Господь. Амінь. Дорогі друзі, від імені родини я приношу щире вибачення тим, кому за браком часу ми вже не зможемо дати місця. Після співу хору, після загального чи хорового співу, ще внуки покійної сестри Люби виконають псалом. І з заключною проповіддю до нас звернеться пастор церкви Олександр Кальчик. Thank you.
нас ласкаво ще кличе спас. Якщо ж занедбаєш Господній клич, тебе жде тривожна ніч. Жахливі слова почуєш ти, ніколи не знав я вас. І перед тобою назавжди закриються двері в раз. Поки вони всі тут приходять, я хочу пару слів сказати. Наша бабка нас всіх виростала, всіх цих внуків, що тут зараз співають, всіх, хто там сидять. Вона кожного нас виростала і навчала про Бога. І ми раді неї, ми ніколи разом не співаємо. Ну, пару із нас, але раді неї ми зібрались, щоб заспівати пісню для неї. І я знаю, що вона нас зараз слухає, і така рада за нас. Thank you.
друзі, ми, євангельські християни, ставимо собі за ціль виконати слово Господнє, а воно закликає не залишатися в боргу ні перед ким. Тому я попрошу сестер з групи Соломіта, якщо ви готові, будь ласка, виконайте свій псалом. Небо красивое, небо родное.
Дорогі друзі, бажаю разом з вами сказати слава Богу. Осталося декілька хвилин нашої уваги, і ми будемо закінчувати це богослуження молитвою. Хочу подякувати всім присутнім сьогодні, які прийшли на це місце в дім молитви, щоб пособоєзнувати, побути разом з близькими і рідніми. Ваша присутність говорить про те, що ми з вами, друзі, ми вас любимо, ми вас благословляємо, ми співчуваємо вам. Розумію, не всі можуть сказати сьогодні своє слово співчуття, але ваша присутність вже говорить про те, що ви співчуваєте. Хай вас Бог благословить. Дякую за терпіння ваше, що ви терпите нас, тих, хто приймає участь, хто за кафедрою. Тому що той, хто приймає участь, не так замічає за часами, а ви чекаєте. Хай вас Бог благословить. Завтра вихідний день. Ви зможете довше відпочити. Labor Day. Я не буду забирати багато вашого часу. Хочу перше всього виразити глибоке співчуття для родини Редьків, від нашої сім'ї, від родини Кальчиків, ваші сусіді, брат Толік, всі ваші діти, Вєра, Толік, Валєра, Люда, Алла. Хай вас Бог благословить, потішить вас. Я розумію, ви прощаєтесь з мамою. Але ми, християни, є щасливі, що ми не кажемо «прощай», ми кажемо «до побачення». В тому наша перевага християн від цього світу. Люди в цьому світі падають в розпач. Вони прощаються один раз і назавжди. Але ми християни, і я вам кажу так само, як каже апостол Павел, не скорбіть, як ті, котрі не мають надії. Ми маємо надію на вічне життя. Я знаю, що для вашої мами набагато краще. Кінчились її страдання. Я це говорив, коли ми приходили в понеділок, і останній вже день побули біля неї. Я казав про те, що їй буде краще, коли вона відійде. Тому що кінчиться страдання, хвороби, переживання, трудності. Начнеться нове життя. Там, де сліз немає, там, де горе немає, там, де хвороби немає, там, де розлуки немає. Для неї вже настало. Вона вже вдома, а ми ще є в дорозі. Глибоке співчуття для вас, дорогі, тітя моя Надя, сестра, сестри Люби, брат Іван, брат Міша, хай Бог благословить вас. І вся родина велика Редьків, Манчаків. Боже вам благословіння. Саме головне для нас одне – жити правильно на цій землі. Не так важливо, як довго ми проживемо, скільки ми проживемо на цій землі. Але саме головне – як ми правильно проживемо на цій землі. І тому Соломон, ми читаємо притчі, 22 розділ, каже, «Добре ім'я лучше большого багатства, і добра слава лучше серебра і золота». Ви знаєте, прошлого неділі ввечері ми чули таку обширну проповідь на цю тему, глибоку проповідь. Добре ім'я – лучше большого багатства. І добра слава – лучше серебра і золота. Це є правда. Багатство має крила, приходить час, і воно улітає, так каже Соломон. Ви знаєте, всяка недобра слава, вона дуже далеко йде. Але така добре ім'я – лучше большого багатства. Сестра Люба мала добре ім'я. Не тому, що якесь особливе ім'я. Просте українське ім'я. І ваші імена – хороші імена. Люба, Свєта, Валя, там Коля, Петя – нормальні українські імена. І не ім'я славить людину, не ім'я дає авторитет для неї. Ні, але людина славить своє ім'я. Чому то на сьогоднішній день ніхто не називає біблійним іменем Іуда, хоча це було обичне іудейське ім'я. І далі є Іуда, який написав пісня, брат Господній, апостол був. Але чому? А тому що Іуда Іскаріот опорочив своє ім'я, і сьогодні ніхто не називає. Але наше життя, прекрасна наша слава, те, як ми живемо на цій землі, як ми поступаємо, воно украшає ім'я наше. І тому добре ім'я – лучше большого багатства. Хай Господь Боже нам, щоб наше ім'я було добре ім'я, щоб і в день нашої смерті добре сказали про нас. Ви знаєте, для труби нема різниці, що ми скажемо про неї.
Та й коли я буду лежати в домовині, для мене нема різниці, що ви скажете. Знаю, що знайдуться ті, хто добре щось скаже. Але саме основне для мене, що скаже Господь. А я хотів би почути слово від Господа. Добрий, вірний раб. Ви чуєте, не просто Саша Олександр Семенович, але добрий, вірний раб. Мало б ти був вірний, а я над ноги тебе поставлю. Войди в радість Господина своєго. Оце саме головне. Правильно прожити і оставити добру славу в Божих очах. І добре ім'я, і добра слава. Знаєте, є в людей, яка не добра слава, і за ними вона йде. А є люди, які мають добру славу. Сестра Люба була добра, прекрасна. Моя сусідка, там, де я не раз бував. І по правді вона ставила добрий слід після себе. Прекрасна благословена сім'я, всі християни. Вона сьогодні, я вірю, від Господа получає нагороду. І ще одне коротеньке слово я оставлю для вас. У майбутньому дасть Бог життя. Бажаю говорити на цю тему більш обширно. І тому я тільки зачитаю для нас, а ми порозсуждаємо. Тому що дуже важливе питання, яке в свій час задали Христу Ісусу. Луки 13 розділ, 23 вірша. Ніхто сказав йому: Господі, неуже немало спасаючися? Он же сказав їм: подвізайтесь войти сквозь тісні врата, ібо сказую вам, многие поїщуть войти і не возмогуть. Питання задають Христу: Господі, невже мало спасаючи? Актуальне, насущне питання, саме головне для нас живих. Не так важливо, як я скільки я проживу, 100 років чи, можливо, більше, а саме головне, чи я маю спасіння. Господі, неужелі мало спасаючи? Задають питання Христу. А Христос каже: саме основне, ось про що я скажу вам. Подвізайтесь войти сквозь тісні врата, щоб війти в Царство Небесне, бо багато хто пошукає йти і не возмогуть. Коли хазяй дому прийде і закриє двері, а мені ви станете стучати і сказати: Господі, Господи, отвори мені. А он же скаже: не знаю вас, откуда ви. Вони скажуть: Господи, так ми з тобою їли і пили, на наших вулицях учив ти нас. Але він скаже: не знаю вас, откуда ви. Отойдіть від мене, все ще неправду. Це саме головне, не тільки знати Господа, а щоб знав нас Господь. Ви знаєте, багато християн сьогодні кажуть: я Бога знаю, я християнин. Ви знаєте, суддя, який посадив сьогодні одну жінку, яка не підписала документи однополим, яка: я ж теж християнин, в одну саму церкву хожу, але для мене ще є закон государственний. Ви знаєте, багато людей, які кажуть: я Бога знаю, я християнин. Не так важливо. Але чи знає нас Бог? Каже: я знаю своїх, а мої знають мене. На тверде основання Боже стоїть, і має під час сію. Познав Господь своїх. Бог знає своїх. І для мене дуже важливо, що не просто я тільки знаю Бога, але Бог знає мене. Знає по імені, знає свіковець. Веде їх, зове їх, і голоси йдуть за ним. Бо другого голоса вони не знають. Дорогі мої, дорога родина, внуки, можливо, правнуки, діти дорогі, саме головне, ідім за Господом. Любім Господа, служим Богу. Скажім разом з апостолом Павлом: для мене життя – Христос, а смерть – це надбання. Дбав, смерть дбав. Чому? Тому що смерть – це не є щось страшне для християнина. Дорога в очах Господніх смерть святих, смерть – переход. Від смерті, від цього життя, від трудностей, від скорбей – вічне життя. І так, як я люблю казати, оце третій етап – це саме головне, до чого ми живемо, стримимося, подвізаємося, готовимося до третього етапу. Вічне життя. 70-80 років. Навіть 100, хтось проживе трошки більше. А це підготовка. Підготовка до вічності. Господи, неужелі мало спасаючи? Подвізайтесь в отіску стісні врата. Як важливо нам мати спасіння? І не зря в свій час. Молодий юнак, прекрасний, хорошу мав, ви знаєте, репутацію. І коли підійшов до Ісуса, задав саме актуальне питання: Господи, що мені зробити, щоб наслідувати життя вічною? Саме актуальне. Давайте хай це питання звучить сюди в нас внутрі. Господь, я живу на цій землі, живу один раз, а потім треба сказати: земля, прощай, я йду домой. Господи, що мені зробити доброго? Який світ оставити після себе, щоб війти в життя вічне? Це саме головне. І Христос йому сказав: хай це питання сьогодні турбує нас. Боже, поможи мені так прожити, як казав один, щоб не було мучительно больно за безцільні угоди житті. Щоб разом з апостолом сказати: а я подвигом добрим подвізався, течення совершив, віру сохранив,
А тепер готується вінець правди. Та й не тільки мені, але й всім возлюбившим явлення Його. Оце саме головне для нас, християн. Хай Бог поможе нам так прожити на цій землі, щоб отримати вічне життя, війти в прекрасне небо, там, де не буде горя і скорбі, де буде вічна радість, де буде вічне лікування, там, де буде зустріч з близькими і рідними, там діти зустрічаться з батьками своїми, там вони облобзаються, тому що наш Господь нас чекає, і там з усіма святими буде зустріча на небесах. Перед нами буде молитва, давайте ми помолимося. Подякуємо Богу за зібрання, за слово, яке Він оставив для нас, за те, що Бог не оставляє нас в тупіку, але оставив для нас слово, оставив Святий Дух, який нас готує, і оставив обітування, чудові обітування. І тому ми, християни, щасливі, ми маємо обітницю. Коли наш дом, ця хижина розрушиться, ми маємо жилище на небесах. Дом нерукотворений, вічний. І з цим обітуванням ми живемо на цій землі. З надіждою на вічне життя, на прекрасне життя, в чудовому небі, яке приготував для нас наш Господь. Помолився за родину, хай Бог благословляє їх, утішає. І саме головне, зберігає їх в святості і чистоті, щоб ми всі дійшли до чудового неба. Ставши на наші ноги, давайте вознесемо щиру молитву. Амінь, молимося. Ми щиро тебе дякуємо, Господь, за весь цей день прожитий, Господь, за зібрання, яке мали, як вранці, так і вечором. Сьогодні вечірнє зібрання, похоронне зібрання, але для нас це прекрасні уроки, Боже даш. Сьогодні, Господь, це недихане тіло сестри Люби говорить дуже багато. Говорить про те, що прийде наш час, коли ми будемо на подібному положенні. А саме головне – прожити правильно на цій землі. Саме головне сьогодні, коли ми ще живемо на цій землі, так жити, щоб виконати волю Твою Святу, Господь, тобі догодити. І коли ти прийдеш за нами, покличеш нас, війти в небесне оселі, яке ти приготував для своїх іскуплених. Боже наш, наша молитва до тебе за родину, Господь, благословити їх. Особливо брата Толіка, Господь та Рибок, який прожив довгий час своєю дружиною Любою. Боже, благослови його. Утішай і ободряй його завжди, Господь, будь з ним. І всіх дітей благослови, сестер, Господь, і братів. Боже наш, благослови. Наш Господь, всі ми нуждаємося в тобі. Ми нуждаємося, Господь, твоїй помочі. Поможи нам жити правильно, жити свято. Приготовити речі собі потрібні для переселення. І залишити добре ім'я після себе і добру правильну славу. Щоб тоді, коли ти прийдеш, ти покликав нас в небесні оселі. Щоб ми прямо сказали, земля прощає, я йду домой. Є мір, блаженство і покой. А для близьких і рідних, які живуть з Ісусом, ми можемо сказати до побачення в небесних оселях. На дорогий Господь, залишайся з нами, Ісус, благословляйте нас в нашому житті, в наших дорогах. І поможи нам, Господь, та Бог, правильно прожити цій землі. На дорогий Господь, дякую тебе за твоє слово. За Дух Святий, Господь, за ті обітування, які ти оставив для нас, за утішення, що ти нас утішаєш, Господь, за небо святе, яке ти нас для нас приготував. Ми тебе щиро дякуємо. Достойні ти слави, вічний, благословенний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам щоденний, подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Благодарні. Благодарим всіх вас, хто поучаствовал. Все родственники, братья и сестры, кто пришли поддержать нас, большая вам благодарность. Пусть Бог благословит и воздаст вам всем. Вы знаете, что похоронное служение на кладбище будет в среду на 11 часов. И через то, кто сможет, подъезжайте, мы будем рады вместе с вами провести нашу маму. А когда будете проходить,
Я знаю, что вы будете подходить к нам, к родственникам, будете выражать свое сочувствие. Но, пожалуйста, обратите внимание на нашу маму. Она на 20-30 лет моложе выглядит, чем она была. Она очень красивая. Вы знаете, просто как особенной какой-то радостью наполнилось мое сердце, когда я ее увидел. Это просто удивительно, потому что у нее был артрит, тяжелый артрит, очень такой суровой формы. И ее сковывало, и все ее руки, пальцы были скованы, что она не могла разогнуть даже их. Настолько он был тяжелый. А теперь она такая красивая и спокойная лежит. И мы просто благодарны Богу, что даже в этом видим какую-то особенную Божью милость. Пусть Бог благословит всех вас. Спасибо. Также просьба такая, чтобы родственники, вы не расходились, не спешили, потому что сделаем фотографию в конце. Я маю слово звернення до спонсорів по Індії, дітей-сиріт, хто спонсорує. Ми будемо їхати, як Бог дозволить, в Індію рівно десь через місяць, 12 жовтня. І думаю, що не всі ви здали ваші гроші для підтримки дітей-сиріт. Будь ласка, зробіть це в цей час. І друга моя просьба така. Наші діти, братоліки, Люба, Моспанки, переїжджають із Атланти сюди, до Сієтлу. Люба з дітьми вже приїхала. Толік, зять, ще в дорозі в траком. Вони шукають хату. Так якось переїжджають, а хати ще немає. Якщо хтось має якусь ідею, хочете підсказати для нас, то підійдіть до мене. Хай Бог благословить. І остання коротенька об'ява для наших членів церкви. Значить, завтра дитячого хору не буде. Так що Labor Day, вихідний день, багато батьків десь може буде в роз'їзді. Так що я зранку об'являв, що буде дитячий хор. Так що не буде дитячого хору, не привозьте ваших дітей. Тому що і молодіжного зібрання не буде. Ну і зараз ви можете проходити тут. Будь ласка, довго не затримуйтеся. Ваша присутність вже говорить про те, що ви співчуваєте близьким і рідним. А так, як казав Женік, пройдіть понад тілом, подивіться на покійну, попрощайтеся з своїм взглядом, і тоді будете проходити туди на проход.